Хтось щось каже, що і як вам робити. Не знаю, через деякий час експерти будуть казати зовсім інше. Дивись, а я сиджу на Мальдівах, а хочеш так само. І якщо навіть вони здаються вам дикими, це ваші мрії. А в мене свої дикі мрії, які ви не зрозумієте. Вирішила записати вам термінову балачку, це інсайти тижня. І я вирішила, що настав час просто поговорити, бо іноді я просто це затикаю в кармашок і не кажу все, що я хочу сказати. Але такі події, не тільки події, я про експертів. Мене це якось цього тижня просто бомбануло від експертів. Бо кожен каже нам, як нам жити. От на мене просто, мені просто наболіло цього тижня. Ви розумієте, вам завжди кажуть, що хтось щось каже, що і як вам робити. І чому я про це кажу зараз? Багато експертів кажуть вам про інфантильність. І коли я думаю про інфантильність, я думаю, це не можна пов'язати з усіма. І інфантильність, і внутрішня дитина – це різні речі, бо я думаю, деякі вважають людей інфантильними, бо вони там дуже радісні, дуже радісно реагують на життя. Наприклад, я народилась 1 квітня, я просто іноді можу дозволити собі зробити з себе дурника. Я люблю сміятися, я люблю радіти. І я думаю, люди сприймають це іноді як несерйозно, як несерйозну людину. Але я так не вважаю, і я думаю, це повернеться 100% через, я не знаю, через деякий час експерти будуть казати зовсім інше. Вони будуть казати, та я не це мала на увазі. А ви знаєте, для того, щоб зрозуміти свої істинні бажання, знову їх згадати, треба помиритися зі своєю внутрішньою дитиною. І чому я записую це відео також? Я ось цілий тиждень згадувала і думала, як я хотіла бути акторкою. І ви знаєте, в мене шлях склався якось не так. Я не акторка, колись я була в модельному агентстві, і колись я ходила на кастинг на один запорізький телеканал, там ведуча погоди чи чогось ще. Це мене запалює, тому я, мабуть, через це люблю YouTube, бо я можу побалакати. І насправді я забула про це на дуже-дуже багато років, що це була моя мрія. Коли я була маленькою, я не хотіла малювати, але потім якийсь час прийшло, що я ось хочу малювати, хочу там грати на піаніно, це я пам'ятаю з дитинства, а потім це акторство якось десь зникло. Навіть не пам'ятаю. Хотіла малювати, хотіла там грати на піаніно, все що завгодно, але тільки не акторство. Ще мені цього тижня сказали, що в мене такий монотонний голос, і я думаю, ага, тепер мені ще треба працювати над своїм голосом. А ви знаєте, багато людей кажуть, що в мене такий спокійний, добрий, хороший голос, який дуже легко, добре сприймати. А потім хтось мені каже, що, а що в тебе з голосом? Я ж експерт, я знаю, що в тебе щось не то з голосом. Коли я перестала записувати регулярно відео на YouTube, то в мене піднялася вага, в мене з'явилася хриплість голосу. Це я кажу, бо цього тижня я не планувала записувати відео, зараз поясню ще чому. І в мене підвищилась хриплість на сьогодні, ще зі вчора, але сьогодні так взагалі на максималках. І я думала, все,
Я запишу, як є. Ви знаєте, пішли ви в сраку зі своїм там. Я знаю, чому люди не всіх слухають. Ви знаєте, люди люблять бачити картинку, вони полюбляють бачити, дивись, а я сиджу на Мальдівах, а хочеш так само? Тоді позбався від інфантильної позиції. Візьми там відповідальність за себе. Ти давай, це все в твоїх руках, але ти не так живеш. І я не розумію, а чому хтось мене навчає, як жити? І таких навчань, і вчителів ціла купа. Ви, звісно, можете бути якимось там експертом і казати мені і іншим, як і що робити, і ось ви все робите неправильно, але знаєте що, може ви занадто лізете у чуже життя, щоб казати, хто що потрібен робити, бо у кожного свої мрії. І якщо навіть вони здаються вам дикими, це ваші мрії. А в мене свої дикі мрії, які ви не зрозумієте. Колись мені розповідали про людину, це я була давно на терапії, є така ерготерапія в Німеччині. Я не знаю, чи є вона в інших країнах, тому я не можу пояснити, як виглядає ця терапія. Але ми там іноді малювали, розмовляли, і це набагато краще, ніж психологія, це ти ніби розмовляєш зі своїм другом. Так чого я кажу, чого я згадала? В цього ерготерапоїда був друг, який все покинув в Німеччині, полетів в Нову Зеландію і став розводити овечок. Так класна мрія, я не заперечую, це його мрія. І ви знаєте, є люди, які там хочуть розводити коров, стригти овечок, я не знаю, там, заплітати косички, робити манікюри. Та багато чого є. Читати книги, є усілякі блоги, просто є дивні блоги. Ще я згадала таку ситуацію, це колись було по якихось пабліках, що дівчина і хлопець з якоїсь країни продавали на eBay те, що вона розмальовувала свій анус, вибачте, помадою червоною і ставила відбиток на папері. І це вони продавали на eBay. Ну, а чого ні? Це не голі фотки. Продавай, люди беруть, продавай. А хтось колись взагалі розпочав продавати ношені труси і ношену білизну. Це ж теж хтось придумав. Та ваші мрії нікого не цікавлять. На кожного є своя людина. Кожен знайде те, що він хоче, і ви повинні слідувати за своєю мрією. І взагалі цього тижня це просто інсайт за інсайтом, бо в мене були такі дні, я залишалася на своїй енергії, я просто не бачу сенсу розчаровуватись або навіть не страждати, але ображатися там на когось, якщо вони мене не розуміють. Ви знаєте, та пішли ви мені навіть не цікаві. Якщо я вам не цікава, то ви мені також не цікаві, тому не лізьте до мене. А навіть якщо лізете, я вас буду ігнорувати. Все просто. І вам того бажаю, бо я бажаю добра людям. І я вважаю, що люди повинні більше підтримувати один одного. Я помітила те, що раніше я просто підтримувала усіх. І особливо такі люди-залітуни, які там підписуються на тебе, а потім там через 3 дні вони вже від тебе відписалися, вони забули, хто ти такий, а ти вже до них якось звик. Я таких людей також підтримувала, потім подумала, знаєте, а не пішли б ви нафіг? І я почистила підписки десь за тиждень, зараз в мене залишилось не так багато. І не тільки підписки, я навіть книги свої позачищала. І книги, і одяг, і все, що не потрібно, все, що колись у наступному житті мені знадобиться, моїм там
поколінням у 5-му коліні знадобиться щось там від мене. Ви знаєте, вони мають змогу купити собі щось потім, те, що їм потрібно, а не те, що їм там прабабця Аня залишила, якусь дурню, від якої не могла знайти сил позбавитись. А ще я вирішила записати цей інсайт, бо взагалі, коли мені приходять думки, то якось не на часі. То я на роботі, то в мене немає часу, то я готую. Ось зараз я швидко приготувала їжу і бігом записувати відео. Бо потім в мене ця думка вилетить, вона буде вже десь сидіти на Мальдівах і відпочивати, а в мене голос ще більше охрипне, бо я це не записала і не висловила свою думку. А цю думку потім висловить якийсь експерт. Я не кажу, що я експерт, але мені подобається ділитися думками з людьми. Я можу вам подобатись або не подобатись. Як я вже до цього казала, записую, як є, без макіяжу, без там всяких потрібно виглядати на всі 100, бо ви знаєте, бувають такі відео, що ти там купуєшся на обкладинку, купуєшся на красиву упаковку, а потім дивишся, і тобі ніхуя не зрозуміло, і нафіга це все потрібно, також не зрозуміло. Бо якась людинка сидить, корчить з себе мавпочку, яка вона гарна, а хочеш бути такою ж самою. А ти взагалі щаслива, ти там в своїй обкладинці сидиш, і всім втираєш, як це класно купувати сумки Dior. Ти знаєш, що сумка Dior – це просто торбинка, в яку ти покладеш якусь фігню і свій телефон. І взагалі подумайте над цим, бо те, що ваше, воно до вас прийде. Але змініть свою думку, змініть своє відношення, змініть своє ставлення не тільки до людей, а і до речей, до взагалі всього матеріального. Бо щастя не в цій сумці Dior. Якби мені хтось зараз дав сумку Dior, ну я не знаю, я про це подумала і думаю, ну прикол. Я б її, мабуть, продала, бо мені не потрібно показувати те, що в мене сумка Dior. Ви знаєте, люди не будуть мене любити за сумку Dior. Вони не будуть мене любити там за, не знаю, за сумку Chanel, за якісь там дорогі окуляри. Я не можу вішатися на людей, якщо вони енергетично мені не підходять. Я взагалі не люблю вішатися на людей. Найкращий спосіб, якщо вони тебе не приймають, то іти до побачення. Коли ти їм знадобишся, вони або до тебе прийдуть, або коли вони прийдуть, ти скажеш все, адьос, ти мені не потрібен. А мені зараз подобається записувати медитації, бо ви знаєте, медитації я не знаходжу ті, які мені потрібні. В мене дуже така цікава історія, я багато чого бачу, і у снах також. І тому я вирішила записати ці світи, в яких я перебуваю. І я дуже часто роблю також свої медитації, свої самопрограмування. І за цей тиждень дуже інтенсивно я помітила, що в мене просто якісь не те, що тригери, а матриця намагається мене втримати, вона підкидує якісь ситуації, підкидує людей, які там мене намагаються мені там сказати, та ні, твоя мрія, вона неможлива, а давай ми там сконцентруємося на чомусь іншому, на чомусь легшому, а це в тебе не вийде, а це не то, а це не те, а таке вже є, а такого ще нема, а ти ще не оприділилась. І ти сидиш і думаєш, блін, якщо моя душа знає, що вона хоче, то вона знайде спосіб, як це зробити. І без тебе, і без тебе, і без тебе. А то звикли там зі своїми рекламами, ти йдеш до однієї людини, а вона тобі скаже, ну, тобі ще треба до психолога, тобі треба пропрацювати це. Да звідки ви знаєте, що мені треба пропрацювати?
І взагалі це дуже цікава тема з цими пропрацюваннями. Я вважаю, що це все-таки маленькі підказочки, але людина народжується нейтральною. Я думаю, навіть більше, ніж нейтральна, бо потім цей світ дає не те, що установки, але ви знаходитесь в такому полі, де вам просто присобачують якісь думки, і ви думаєте, ага, так правильно, так, так. Звісно, я знаю, що так не можна, це неможливо, а це так повинно бути. Та ніфіга не так повинно бути. Зовсім ніфіга так не повинно бути. І я дуже довго роздумувала також про кармічні зв'язки. Це в мене такий пункт, який десь 80 на 20% я вважаю зараз, коли я знайду цьому підтвердження, то буде 100% підтвердження, що кармічні зв'язки і ці родові бла-бла можна побороти. Навіть без таких пропрацювань. Бо чому? Я вам скажу, що Девід Айк сказав, що хтось колись сказав, що це неможливо, і ми повірили. І це також про ці кармічні зв'язки. Я навіть записувала шорт, казала там, що ми ж не знаємо, що там було кілька поколінь тому. Тому будьте добріші до людей, бо вашим поколінням це може прилетіти. Ну, це таке 50-50, тому все одно потрібно бути добрими, щоб ваша енергія зростала. Але я не вважаю, що це дуже трагічно, якщо ви там начиталися. Боже, та в мене там така програма, в мене кармічні зв'язки, в мене там ще якась фігня. І сидиш, думаєш, і, можливо, я думаю, багато таких людей, які сидять потім і думають, я не пропрацював цю травму до 40 років. І що тепер буде? І людина сама себе накручує, що вона там не поробила, не доробила. Блін, живіть! Ви розумієте, якщо ви будете в такому стані, то ви тільки будете більше притягувати, ви будете більше притягувати таких ситуацій. А якщо ви хочете притягувати кращі ситуації, то робіть більше добра. Ось чому заходиш в коментарі. Я не знаю, я вже стомилась. Я не така людина, яка любить писати коментарі. Але коли я читаю якусь там гарну новину, заходиш в коментарі, вона жирна, нащо це все там, я не знаю, свята, зараз не до свят, зараз не час для цього, зараз не час для того, а що вона собі думає. Вони починають обсмоктувати людину, яку не знають. А я просто хочу зайти і написати привітання. Я не цікавлюсь цією критикою, мені не подобається, коли якісь рішення людини, як це називається, опровергають, забула, вибачте. Кожній людині потрібна підтримка. І люди, вони люблять там пообсирати, вони можуть тільки так самоствердитися. Я така класна, я обісрала всіх на світі. Я така класна, а ви всі гівно. Це вже також проблема з его. Ви можете повисиратись в інтернеті, але не можете потім сказати цього людині прямо. Це не перший мій YouTube, другий YouTube, там в мене хаос, тому він поки на паузі. Там було на різних мовах, але я вам скажу, що в мене також залітали відео на 30 тисяч переглядів, є декілька на 30 тисяч, є на 6 тисяч, є взагалі різні. Але там була тема інша, і потім я закинула, бо почалась війна. А тепер я знову тут.
А тепер напишіть, що вам відгукнулось. Може, щось ви впізнали в собі або в інших людях. Я буду дуже рада, якщо ви напишете коментарі, залишите лайк. Мені дуже приємна ваша підтримка. І підписуйтесь в Інстаграм, будемо спілкуватись. Дякую всім вам і гарного дня. Йдіть за своєю мрією і не зупиняйтесь.